Вітаю, друзі! Доброго раночку четверга! Надаємо свої рекомендації до закону про мобілізацію. У суспільстві точиться дискусія щодо проєкту нового закону про мобілізацію. Народні депутати вносять правки. Тим часом українські чоловіки за кордоном стоять у чергах до консульств за новими паспортами. Після прийняття закону їх видаватимуть лише за пред'явленням військового квитка з відміткою про зняття з обліку. Та їхні зусилля марні. Близький до Офісу Президента телеграм-канал пише, що серед заходів примусу влада розглядає можливість блокувати паспорти ухилянтів за кордоном, а також банківські рахунки, картки і транзакції їх і компаній, нотаріальні операції з рухомим та нерухомим майном тощо. Такі кроки неконституційні, крім того аморальні, адже їх пропонують ті, хто самі уникають служби в Збройних силах України. Вкотре наголосимо, добровольці 2022-2023 років дали відсіч ворогу і захистили Україну. Вони потребують ротації і відпочинку. Резерви є, демотивовані та непідготовлені емігранти і заробітчани в останню чергу. Перша хвиля мобілізації. Підготовлені і отримувані за державний кошт силовики. Поліція, БЕП, податківці, митники, прокурори, судді, СБУ, частково МНС 30% складу на фронт, решта на ротацію. Поки воюють вони, на зміну готують другу хвилю мобілізації. Муніципальні варти, охоронні агентства, силовики у відставці віком 45-60 років, мисливці, власники зброї, спортсмени стрілецьких видів спорту. Поки воюють вони, на зміну готують третю хвилю мобілізації. Депутати і держслужбовці всіх рівнів. Їхні помічники, чиновники місцевого самоврядування, державних і комунальних установ, спортсмени бойових і силових видів спорту. І лише потім, за крайньої необхідності, народне ополчення з усіх інших, заробітчан за кордоном, в тому числі, які до останнього мають працювати на економіку, платити податки, паралельно відбувати військову підготовку та залучатись до охорони громадського порядку в запіллі. Так, саме так виглядає соціально справедлива мобілізація. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!